величезний злочин, який зробили правоохоронці, находячись на робочій базі. Тобто вони зірвали бойовий прапор, під яким воювали бійці Айдару. П'ята стаття Конституції. Народ зірвали. Це вже вчорашній день, може по-іншому там десь було. От тому ми вимагаємо зустрічі. Ви можете просити. Ні, ми вимагаємо зустрічі. Ви можете просити, ви можете просити, ви можете просити. Слуга народа, слуги народа, народ должен просить. Слуга народа, слуги народа, народ должен просить. Перший раз чую, перший раз чую, перший раз чую, перший раз чую. І в СБУ, в стінах СБУ знаходиться ФСБ, ми це всі це знаємо. І в СБУ, в стінах СБУ знаходиться ФСБ, ми це всі це знаємо. Приїжджали сотрудники підрозділення «Вірку», які в Житомирі до сих пор роботують в чорній формі, без ніяких шевронувань, без опознавательних знаків, їздять на білий газель і наводять десь, які треба порядок. Тобто це вони знімали влад, так? Так. Яка причина зборів? Працівники поліції потоптали прапор правого сектора. Так як ви кажете, ви знаєте про те, що ми вас чекаємо. Давайте два-три чоловіка заходять. Далі поговоримо, які ми йдемо до СБУ, про це знає депутат Верховної Ради, не один. Про це знає Тимошенко, Варна, Савченко, Лапін. Лапін. Ще не буду їх перераховувати, там ще два. Ні, значить, ми так і говоримо, що коли ми звернули увагу начальника УВД на те, що попрано прапор бойовий власністю, який знаходиться, в'являється Айдар, який був бойовий дії, і його передали самообороні Бердичева для того, щоб вони його закріпили на території Леопольської фабрики і купують вирізати, тому що зараз ви розумієте, аліархат, що зараз витворяє. Приїхали робити туди ваші представники, ваші сотрудники, співпрацівники, робити якісь слідчі дії, і вони побачили цей прапор. Видно, настільки сепаративні настрої їх були великі, що вони його зірвали і почали його топтати. Тут цей прапор є, можна показати в буці, їх є. Тобто це є свідки. Звичайно, той момент ми не думали навіть. А те, що ми повинні вказуємо вам на те, що не тільки їх притягнути до відповідальності, а і зробити більш прискіпливу люстрацію ваших органів, то це під нашим контролем, це ми вимагаємо. Тому що міліція на сході здавала, представники міліції здавали території на сході. Точно так же Крим, ми це бачили. І ми говоримо про вас, ми хотіли бути впевнені, що ви як начальник стоїте на засадах захисту інтересів держави, ви для чого тут поставлені, і ви повинні звітуватися перед народом. П'ята стаття Конституції. Народ є влада. Це вже вчорашній день, може по-іншому там десь було. От тому ми вимагаємо зустрічі. Ви можете просити. Ні, ми вимагаємо зустрічі. У нас зараз акція, яка говорить про те, що є державний розправ. Ми вимагаємо. А ваша справа відмовити? Чи
Просить жебрак. Якщо до вас зараз не насторожує про це, що дворяться, до цих пір нам сказали, що спецпідрозділ не пройшов. Це нас насторожує. Що вони ще роблять форму? І зараз, в той час, коли на другий день, після святкування незалежності, коли проходить декомунізація, тут ваші співпрацівники роблять деукраїнізацію. Це ці наголоси, це не гасли, це наголоси, які не ставили. То ви хочете зараз всі зустріти? Звичайно. Ну, давайте проходимо. Дякую. Слуга народа, слуги народа, народ должен просить. Да, нормально. Я представляю. Слава Україні! Слава нації! Слава Україна! Слава все! Дивіться, ці лозунги практично, і я так думаю, і у вас всередині теж є, тому що ми на одній країні живемо і хочемо щастя. Нас привернуло дуже величезний злочин, який зробили правоохоронці, находячись на Рогозі Парку. Тобто вони зірвали бойовий прапор, під яким воювали бійці Айдару, і невідомо, чи вони самі там були находились, тому що ми знаємо, функції міліції зовсім інші, не бути на передовій, а зовсім інші речі. Находячись навіть на передовій, вони не виконують ті функції, які виконували Айдар. Давайте конкретно по справі. Ні, це конкретно по справі. Про схід кажуть. Ні, дивіться, я кажу про те, що цей прапор є власністю бійців Айдару, який був переданий. Це власність. Ви як юрист, ви розумієте, що таке власність. Це є власність, це дуже великий момент. Був переданий самообороні Бердичева для того, щоб вони, захищаючи інтереси українського народу, передали його, щоб вони встановили на Миропільській фабриці. Він був встановлений, коли приїхали слідча група із слідчими, які після цього сказали, вони нічого не бачили. Тобто питання в тому, що, звичайно, зараз важко. Я не кажу, що вам легко буде це питання розрулити. Тому що і в СБУ, в стінах СБУ знаходиться ФСБ, ми це всі це знаємо. І ми побачимо, як проходить війна. Але ми хочемо вказати, що саме основне завоювання Майдану, багато хто починає говорити ці настрої, давати це настрої, до речі, проросійські. Що ви добилися, подивіться, що сталося. Ні. Саме основне завоювання Майдану, щоб частина народу усвідомила, що ми є влада. Ні-ні, це є конструктивно. І ми зараз не прийшли на прийом до вас, а ми вимагаємо притягнути вашу увагу на цей злочин проти держави. Оце конкретно, вас питання по прапору. Не треба нам політику. Не по прапору, ми ж не приймаємо прапор, ми готуємо обрани. Прапор – це саме святе, ви ж знаєте, це саме військове. Я ще раз кажу, у вас запитання щодо, як на вашу думку, на другою, на другою, так, на правою. Я можу питання зрозуміти. На бойовий прапор, до речі, які не тільки під ним гинули, дуже правильно прапори, а які на протязі століть. Бендера, Шухевич. І, до речі, тоді до вас запитання. Як ви вважаєте, Шухевич і Бендера є герої України чи ні? Ну, якщо їм дали Герої України, звичайно? Ні, не якщо. Ваша думка. Особиста. Ваша думка особиста. Особиста, звичайно, Герої. Дякую. Дякую. Просто це, щоб я з побратимом вступив ще. Дякую. Шановні, можна на секундочку дальше? Ришат, вам повинні були доложити, що ми були в понедельник. І вам повинні були вже сказати суть проблеми. Получается, что мы сейчас три раза одно и то же говорим, то есть нам обещали, что до сегодняшнего дня уже проведут расследование и дадут результаты. Сейчас выступит человек, который с понедельника занимался служебным мастером. Вот. Нет, потому что мы вам рассказали, я так понимаю, вам уже должны были доложить все и просто уже как бы результаты этого всего. Я вас выслушал, сейчас будет дано слово керівнику инспекции по сухому складу, который провел
першому начальнице розслідування цього факту. Тоді ми його слухаємо. А можна ще в телефоні, нехай на слово. Можна? Ну, ви всім відомо, що наш державний прапор – це синьо-жовтий, так? Я хочу пояснити, може хтось не знає, може хтось з міліції не знає, що червоно-чорний прапор – це наш державний прапор, який политий кров'ю. Коли кров попадає на синьо-жовтий, він стає червоно-чорним. От який прапор розтоптали ваші співробітники. Це проєво сепаратизм. 29 серпня начальником головного управління підписано наказ на призначення проведення службового розслідування за вказаним фактом за зверненням громадянина Ковпака з приводу наруги над прапором. Створено комісію. Комісія здійснила виїзд силовим мероком, опитала повністю всіх свідків подій, які були присутні при подіях, які відбувалися. Опитано слідчо-оперативну групу, слідчого, учасників слідчої дії, які прибули до фабрики, були свідками цих всіх подій, крім працівників поліції, до речі, цивільних осіб, які залучені в якості понятих. Крім того, опитано представників екологічної служби, ДСНС, служби з надзвичайних ситуацій. Тобто ви розумієте, не тільки одних поліцейських, а й представників інших служб, цивільних громадян, які не зацікавлені ні в чому. І на теперішній час поняті, яких ми опитали, які прибули туди одразу і постійно знаходилися на місці, вони не підтвердили нам факту і не вказали на факт на те, що прапор цей зривався працівниками поліції там присутні. Це зафіксовано письмовими поясненнями, де вони вказані, що по прибуттю цього прапора не було на місці. А скільки слів прикрасить слово пояснення? Так, ви можете дослухати до кінця? Ні, давайте дослухаємо, що вони там. Ви знаєте прекрасно, що проводилось одночасне опитування заявника і охоронця, які безпосередньо бачили, як двоє чоловіків в чорній формі якоби знімали цей прапор. Так якоби чи знімали? Прекрасно. Ні, почекайте. Тут питання, якоби чи знімали? Так, справа певна, ну я не можу. Ні, давайте послухайте, вже довго буде. Насправді, ситуація відбувалася. І навіть при проведенні перехресного, одночасного опитування, громадянин Ковпак пізнав працівника і вказав, що працівник Данильчук. Працівник чого? Якоби працівник чого? Працівник поліції. Якоби був учасником цих подій, передавали цей прапор подальшому з автомобіля, передавали йому. Данильчук категорично заперечує цей факт. В подальшому проведено було одночасне опитування Данильчука із охоронцем, який також бачив у вікно тих людей, які я там знав. І цей же ж охоронець, всупереч свідченням самого ж Ковпака, він сказав, що цієї людини там не було. Прекрасно. Тобто дві... Ні, прекрасно. Ваша поліція прекрасно працює. У нас даний звіт, даний крим, як чоловіка. Ми ще розбираємося в цьому розслідуванні випадку, який стався. Розумієте? Той же Ковпак, Ямалмаса, якщо я не помиляюсь, прізвище, вони ж суперечать самі собі в своїх поясненнях, які нам надають. Я зрозумів. Висновки ваші такі, що Ковпак обмовив працівників поліції. Правильно я вас зрозумів? На теперішній час, на
теперішній час. Відомості, які викладені в його заяві, на теперішній час вони не підтверджуються. Яким чином ви зараз з сепаратизмом воюєте? Поясніть мені, будь ласка, коли ви з такими настроями? Поясніть мені, будь ласка, коли ви на прапор потоптані прапор є прапор. Непрофесіонально. Покажіть прапор. Або людей з сепаратистами, сепаратистськими настроями, які чекають. Покажіть прапор червоно-чорний. Де? Хлоп підготували для того, щоб встановити той кольор. Хлопці йдуть в прапор. І мене, я вимагаю, дайте пояснити. І ми не будемо застрахувати вас, це буде. Тут, до речі, приїхали Сотора Хвилинська, приїхали тут. Щуднова приїхала разом з Хвилинською. Це буде резонанс по всій Україні, не буде просто місячкове розслідування ваше. Сюди підтягнути будуть, під Верховний Рад, повірте мені, під Верховний Рад. Я вже сказав, що ви приймете якісь рішення. Ми такі документи, не треба, а будь-яку не треба. У мене? Це наглость, натуральна реальність. Правда плюєте на роду, правда плюєте. І ви тобі зараз подивіться, я визнаю так, я скажу, заявляю тут. Я думаю, ви мене підтримаєте. Ваше неприскіпливе відношення до нашого реагування говорить про те, що ви провокуєте серйозні наші наміри біля Верховної Ради. Біля СБУ. Буде з Луценком зустріч. І це буде піднято всі максимально люди, які існують. Ми задіємо всі можливі для нас методи. Так, давайте. Що, до речі, була консультивна розмова. Запам'ятайте, це ганьба не буде. Люстрація повна. Громадянської війни ми не допустимо, але посадимо кожного за сепаратизмні настрої. Повірте мені. Так, я вибачаю. Я вибачаю. Можна розв'язати? Ясно. Якщо вас не влаштовує попереднє службове розслідування, яке проведено, давайте свою групу проведіть. Ми не чекаємо, що вас задовільняє. Закрийте рота, дякую. Сказав, що ви бидло і лохи. І прикури! І прикури!
Ви сказали розслідування. Ні, звідки все давали зразу. Ви розслідували. Весь відео спочатку. Якби така міліція, яка чекає тільки з відео, то все буде. Ви зараз самі кажете, ви слухаєте. Нікого громадяни, яка задача пише. Навіщо це все робити, якщо можна опитати людину, яка надає відеозапис, після цього встановити істину, яка є на відеозаписі, і не устраювати ніякий балаган, і цього не треба. Це ваше відео. Що ми вигадали ситуацію? Прийшли. Я сказав, що видовжили. Ми тільки що, ви сказали, що вигадали. Що ви розказуєте? Я сказав, що ви вигадали. Я напевно підійшов і сказав, якщо є запис, надайте, будь ласка, запис. Якщо є, навіщо один одного накручувати, якщо є відеозапис, на якому чітко зображено, хто це робить? Якщо є відеозапис зображено, давайте розберемося, накажемо, що все відео. Я не розумію. Слухайте, ця людина, ви не це, ви може не в курсі діла. Вони вже були. Я просто був 3 дні в Олеську, я не зрозумів, що вони не були. Ось ваші працівники, які вас приймали в нашій країні. Зразу свідки, які були присутні, були запрошені, вони дали опитування. Вчора були люди, приїжджали до 8 часов вечора, погружили, слідчить дійку. І ви зараз розуміли, це ваша компетенція, ви маєте знати. Ми вже були зараз приїхали за они снимали. Да, да? Да. Зараз буде створена спільна комісія
з представників міліції, органів міліції, поліції і нас, наших представників, які будуть спільно розслідувати цю ситуацію. І тоді ми стоїмо, ми сказали, що не має бути правда посередині чи там, ми стоїмо на тому, що має бути правда істина. І ми до неї повинні підійти спільно. Я на даному етапі порозуміннями поки призначений. Так що я не буду тоді затримувати. Завтра на 12 годину.